Олега Ляшка послушаем. Питание про відставку виконувача міністра охорони здоров'я Уляни Супрун, яку в народі називають доктор смерть. От в результаті діяльності цієї доктор смерть мільйони українців страждають і не мають можливості отримати медичну допомогу. На відміну від дітей, депутатів, чиновників і міністрів, у них немає можливості лікуватися за кордоном. І тому вони вимушені йти до районних, до міських лікарень, а допомоги там не отримують. І відповідальна за це Уляна Супрун. Тому ми вимагаємо від уряду внести подання про призначення нового міністра і скасувати рішення уряду про призначення Супрун керівником Міністерства охорони здоров'я, оскільки це рішення незаконне, супереч вимогам Конституції України. В пані Супрун двоє паспортів, крім українського, ще й інші. Це протирічить Конституції. І найголовніше, має бути особа відповідальна політично за проведення медичної реформи. Виконувач обов'язків, вона не є відповідальною. Вона сьогодні тут, завтра там. А хто відповість за життя мільйонів людей, які в результаті її дій страждають? Там не голосів не вистачає, там розуму не вистачає. І амбіції, як у молодих баранів, б'ють через край. Березень місяць – загострення. Великі весняне – загострення. Одна наша команда спокійна, дисциплінована. Чому? Бо залізна команда. Я усвідомлюю свою відповідальність перед людьми. Пане Олеже, ви носите з собою зброю або ваші охоронці мають при собі зброю? Мене Господь охороняє. У мене немає потреби носити з собою зброї. Крім того, я автор законопроекту про заборону носити зброю до парламенту. Тут мавп з гранатами і так вистачає. Тому ми для початку повинні прийняти закон, щоб не було мавп з гранатами, а на наступних виборах такий склад обрати наступної ради, щоб мавп не було в парламенті взагалі. Бо багато хто без зброї ходить, без зброї, без мозгів, без совісті і без відповідальності. Шокуюче відео, яке анонсувала Ірина Луценко, що в четвер його мають показати тут у Верховній Раді. Чи бачили ви, чи чули про це, чи є вже позиція фракції з приводу того, тих трьох постанов, які є Кожен українець має можливість сьогодні дивитися шокуючі відео свого власного життя. Коли заходять в магазини, дивляться на ціни. Коли заходять в аптеку, дивляться на ціни на ліки. Ото шокуючі відео. А яку порнографію ми можемо побачити Савченко? Я думаю, що важко чимось нас здивувати, але ми вважаємо, що за спробу теракту і хаосу за лекалами ФСБ, за завданням ФСБ, безумовно, вона має за це відповідати. Постанова про невизнання Путіна президентом Росії немає на порядку денному. Чому, коли вона з'явиться, і ваша позиція фракції? Ми засуджуємо проведення виборів в українському Криму. Ми закликаємо цивілізований світ не визнавати результати виборів. І зробимо все, щоб ця постанова була розглянута і парламент прийняв відповідне рішення. А чому сьогодні немає її? Тому що, видно, недостатньо усвідомлення відповідальності. Як думаєте, чи треба розривати далі дипломатичні стосунки з Росією? Чи це погіршить ситуацію? В 2014 році я був автором законопроекту про розірвання дипломатичних стосунків з Росією. Це взагалі нонсенс, який невідомий у світовій історії, коли країна-агресор продовжують бути з нею дипломатичні стосунки. В історії багато випадків, у випадку розірвання дипломатичних стосунків, треті країни виконують функції посередників. Росія, зброя якої вбиває наших людей, ми не можемо апріорі з ними мати дипломатичних стосунків. Зверніть увагу на реакцію Британії, на реакцію інших країн по значно менших приводах. У нас окупували частину нашої території, вбивають наших людей, і водночас ми продовжуємо підтримувати дипломатичні стосунки з країною, яка вбиває наших людей. Це нонсенс. Це демонструє слабкість нинішньої влади, яка не здатна приймати адекватні рішення. А обмін полоненими тоді яким чином буде відбуватися? Через треті країни? Наявність і відсутність дипломатичних стосунків жодним чином не стосується питання обміну полоненими. Це гуманітарні місії посередниками, може бути Червоний Хрест, ті чи інші дипломатичні відомства чи міжнародні організації, наприклад, ОБСЄ чи Організація Об'єднаних Націй. Дипломатичні стосунки – це, умовно кажучи, дружні стосунки між двома країнами. У нас є великий договір про дружбу від 97-го року. На жаль, дружби немає. Осталась одна недружба. І не тільки, до речі, з Росії. В результаті геніальної, в кавичках, політики нинішньої влади, у нас з усіма нашими сусідами ми сваримося. Коли я буду президентом, всі наші сусіди будуть нашими друзями. З
знаєте чому? Тому що ми будемо настільки сильними, що нікому в голову не прийде претендувати на частину нашої території чи диктувати нам умови, як нам жити, по якій конституції чи якою мовою говорити. Треба бути сильними. Вони всі претендують на щось від нас відірвати з однієї причини, тому що ми слабкі. А сила наша в економіці, у робочих місцях для українців, в доходах високих українців, щоб люди не їхали по закордонах у пошуках кращої долі і заробітку. Законопроект про нацбезпеку має з'явитися у Верховній Раді вже в четвер. Чи бачили ви перший такий варіант його? Чи визначилася фракція? Буде голосувати чи ні? Наша команда проголосує за будь-який законопроект, який дасть можливість якнайшвидше відновити мир в Україні, територіальну цілісність, захистити життя наших військовослужбовців, мирних громадян, чоловіків, жінок, дітей. Тому що мирні люди, які страждають на Донбасі, не дай Бог нікому те переживати. Чи переселенці, мільйони людей, які втратили свій дім, свої пожитки, свою роботу. Тому наше завдання – захистити життя українців, відновити мир і територіальну цілісність. І все, що для цього треба, ми робимо і будемо робити далі. Дякую.